ми повертаємося до нашої попередньої теми. Я нагадаю, що у Міністерстві освіти та науки України заявили, що інформація про скасування навчання у школах та університетах з 1 вересня – це фейк. У МОНІ нагадали заяву міністра освіти та науки України Сергія Шкарлета, що при будь-якому рівні епідемічної небезпеки освітній процес триватиме. Долучаємо до нашого ефіру народного депутата України Сергій Колебошин. Зараз з нами відеозв'язком. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго дня, дякую за запрошення. Дякую, що долучилося. Тож, останнім часом все більше такої інформації з'являється передусім у соціальних мережах, що може бути зірваний навчальний процес з 1 вересня. У Міністерстві освіти і науки цю інформацію спростовується, але з іншого боку, пане Сергію, як ви знаєте, диму без вогню не буває. Ну, дійсно, це про те, про що тільки що казав попередній експерт, про те, про що ми всі, на жаль, очікуємо нового спалаху на коронавірус. В залежності від того, коли він почнеться, розглядаються різні сценарії. Але я хотів би нагадати, що в будь-якому випадку освітній процес ніхто припиняти точно не буде. Йдеться тільки про те, в якому форматі має бути освітній процес, очному чи в онлайн форматі. В залежності від цього ми прогнозуємо різні сценарії, але точно 1 вересня буде розпочати новий навчальний рік. А при якій кількості хворих на COVID-19 в Україні навчання може пройти у дистанційний формат? Все залежить від рішень, які будуть приймати засновники на місцях. Це так звані комісії ТЕБ-ТНС, техніко-екологічна безпека та надзвичайних ситуацій. Якщо буде прийнято рішення, що навчальний процес в очному форматі скасований, то діти будуть виходити в онлайн. Якщо ні, то ні. На сьогодні по тих показниках, які ми маємо, немає жодних причин розмірковувати про те, що 1 вересня навчальний процес розпочнеться в онлайні. Діти, звичайно, що підуть до школи, звичайно, що із дотриманням всіх необхідних санітарно-епідеміологічних норм. Не треба забувати про маски, про антисептики. Ну і, звичайно, найголовніше – це вакцинація. Треба вакцинуватися і вчителям, і батькам. Ми маємо зробити все, щоб запобігти найбільш суворому такому розповсюдженню цієї чергової хвилі. Ну, щодо вакцинації вчителів, є інформація, що в Одеській області більше половини педагогів не вакциновані. Чи є це, на вашу думку, проблемою? Дійсно, наша Одеська область в цьому сенсі не є аж ніяк ні лідером, навіть не всередині. На жаль, кількість вчителів, які вакцинуються, не така велика, хоча на сьогодні немає великої проблеми вакцинуватися чи то вчителю, чи то іншому громадянину, незалежно від професії. Причому це стосується не тільки мешканців міст, а й мешканців сільських територій. Я нагадаю, що працюють бригади по навіть на невеличких селах. В нашому окрузі ми ініціювали цю програму. Я закликаю всіх вакцинуватися. Немає на сьогодні кращого способу запобігти чи то розповсюдженню якоїсь хвилі, чи то особистій безпеці. І ще така, можливо, є статистика, де найбільше вакцинуються педагоги? У селах чи все ж таки у містах? Немає такої чіткої статистики. Звичайно, що в великих містах більш така налагоджена логістика, більше центрів вакцинації. Але якщо дивитися на відсоток, то є села, де вакцинувалися і школи, де вакцинувалися майже всі вчителі, а є села, де цієї вакцинації не відбулося, незважаючи на те, що це досить велике село, там поблизу від міста. Це все залежить від роботи місцевої влади, це все залежить від свідомості конкретних вчителів, конкретних громадян. Дякую, пане Сергію. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Колебошин, народний депутат України від «Слуги народу», був з нами відеозв'язком. Я нагадаю, що у Міністерстві освіти і науки спростували інформацію, що навчання з 1 вересня не розпочнеться у школах та університетах. Все це там називають фейком, хоча ось декілька днів тому у соціальних мережах активно почала поширюватися інформація, що навчання у школах і університетах з 1 вересня не почнеться.